Дом-студію завітали школярі. Побачити телебачення зсередини прийшли діти з різних шкіл міста. Ось це святая святих нашої студії, нашому каналу «Павільйон». Тут відбуваються зйомки багатьох наших програм і телепередач. Юні пластуни із задоволенням приміряли на себе роль ведучого новин і знайомилися з устаткуванням студійного павільйону. А невдовзі змогли на власні очі побачити процес підготовки новин до виходу у ефір. Вітаю вас на календарі 26 липня. Далі про головні події Закарпаття. Київщина 8,18%. Хлопцям та дівчатам цікаво було познайомитися з роботою журналістів студії, операторів, редакторів, режисерів. Ну, ви вже бачили, що я записувала ведучу в павільйоні. Вона була на зеленому фоні, так? Ви бачите, що на зеленому фоні. А тут я ставлю її на такий фон, як ви бачите, коли новини. Готові сюжети наші. Я покажу, як вони будуть виглядати. Кажуть, що ведуть літо роботи на злітких, а рослини потребують щодень. Вони починаються за ранньої весни. Мені все тут сподобалося. Мені сподобалось там, де накладали фон. Мені сподобалось, тому що це круто. Мені тут сподобалось, що там, так, там знімають там, там відео. Після побаченого дехто навіть виявив бажання у майбутньому поєднати своє життя з журналістикою. Хочу бути там, де тебе знімають. Я забула, як вам журналісти. Журналісти, телеведучі. Телеведучі. Я теж хочу бути телеведучим. А наостанок школярі подякували за цікаву екскурсію та побажали усім працівникам студії нових професійних звершень. Я вам бажаю, щоб у вас був класний канал, і вам дуже багато вам було грошей, і дуже вам, я хотів, щоб у вас дуже хороші були фільми, новини, і дуже, і у мене все мені подобалося. Я хочу вам сказати, що це все прикольно.